Яке може бути враження, коли, по-перше, противник горить, та ще й до того він горить внаслідок твоєї роботи. Тобто це твоїх рук діло в певній мірі. Це прекрасно. І пливуть на кулемети. Ракам є що робити. Ну, не все роблять руки. От, я знаю людей, в яких є їх дві, але треба ще знати, що з ними зробити з цими руками. Я Дмитро Фінашин, військовослужбовець Національної гвардії України. Позивний ФІН, можливо, хтось так знає краще. Я з Національної гвардії України, батальйону оперативного призначення імені Героя України Сергія Кульчицького. Я пішов на контракт у 15-му, але відразу потрапив у бригаду з охорони громадського порядку, а вже потім перевівся в Кульчицького. Ну, коли познайомився з підрозділом, відразу перевівся до них і почав вже їздити на ротації на війну. Я хотів ще раніше йти, але якось відмовляли, дуже багато було в мене там цих істерик, може так сказати, мама там проти була тотально. Ну, зрозуміло це. Ти в мене одна дитина, яке служити, яка війна. Почав я з аеророзвідки, на дроні літав, а потім потрошки, запропонували перекваліфікуватися в снайпера. Ну, тобто, по характеру, по роботі все підходило, зі стрільбою проблем не було, і хлопці кажуть, може спробуєш? Та я спробую. Так собі оцінив ситуацію, ККД вище від цього буде, якщо в мене буде гвинтівка. 23 лютого ввечері ми приїхали на ротацію, на 8 місяців мали бути в Станиці Луганській. Ми не встигли доїхати. 23-го ввечері приїхали, мали 24-го зранку виїжджати. У нас ротація мала бути з Гостомелем, в бригадах швидкого реагування. Ми мали працювати під них. І не склалося. От почалося, зранку нас ще затемно розбудили, сказали, що почалась війна. Тобто вся колона, яка туди рухалась, наша, не змогла туди потрапити. Відповідно, ми залишилися в підпорядкуванні нашого батальйону. Для нас було дивно те, що вони не так активно туди заходять, як ми цього очікували. Ми раніше, коли думали про війну, якщо вона станеться, наступить велика війна вже повномасштабна, то перший цей ударний кулак піде зі сходу якраз. І ми думали, що там буде саме активне. А ми дивимося новини, і вони заходять з півночі. Тобто, і оцього ми точно не очікували. На початку вони постійно тікали. Тобто, коли почала відпрацьовувати артилерія, вони давай в розсипну там роз'їжджатися тими полями, в них там щось грузне, щось не виходить. І отакий повний хаос в них там тоді відбувався на той момент. І вони, як якісь миші, почали розбігатися в різні сторони. Ну, це захват. Яке може бути враження, коли, по-перше, противник горить, та ще й до того він горить внаслідок твоєї роботи. Тобто це твоїх рук діло в певній мірі. Це прекрасно. Це не було швидко, це було довго, важко для них, важко дуже для наших сил, і були великі втрати, і дуже серйозні бої точилися з Ізюм, це правда. Але росіяни в своєму кращому образі. В день дали по радіохвилям там оголошення про те, що всі збройні сили виходьте з Ізюму, місцеві жителі, хто хоче жити з Росією, залишайтеся, хто не хоче, покидайте місто. Якщо ви там протягом 3 діб не звільните місто, то ми будемо його бомбити. І через декілька годин ввечері почали крити артилерію відразу. Перше, що я знайшов взагалі, перша моя така цікава вагома робота, це знайшов батарею гаубіц 152 міліметра, які обстрілювали, саме стояли наведені на Ізюм і працювали по Ізюму. От, ми їх знайшли, передали координати і знищили. По Ізюму проходить річка. От, перебили всі мости і, грубо кажучи, навпіл його поділили, цей сам Ізюм. І дуже довго вони пробували переходити, і на човнах там пробували перепливати. Ой, там страшне, що робилося. Жити людям не хочеться взагалі. Сідають на надувні човни і починають пливти просто. Таке враження, що це фільми про Другу світову війну, як розказують, і пливуть на кулемети. Ракам є що робити. Привела нас доля в Яковлівку. Біля Сіверська. Це знаходиться Луганська область. Ой, Сіверська, кажу, біля Соледару. Це наступний населений пункт після Соледару в напрямку Берестового. Послали дозор.
І там був противник. Він вже знав, що ми йдемо, що ми є, вони були підготовлені, і значно кількісно переважало. Дуже щільний вогонь він відкрив, там ми, ну, зрозуміли, що їх просто значно вони переважають кількісно. Декілька хлопців отримали поранення, ну, декілька. Один загинув відразу, хлопчина, нас четверо було. Один загинув, інший з нашої групи отримав поранення в кульові. Ліг, ми йому надали допомогу, подивилися, але сам він передвигатися не міг, треба було його евакуйовувати. О, тому що там і по спині, і по руці прилетіло, ну, тобто, а треба повсти, тому що противник вже взяв нас в підкову, і, а там поле пшеничне, таке в коліно, зовсім низеньке. Треба було повсти, і ми прийняли рішення, що будемо, нас троє всього, один поранений, вдвох ми могли його евакуювати. Лежачи почали його тащити. Бо там залишатися не можна було, оскільки, ну, противник, питання часу, коли він підійде до тебе і тебе знайде і просто доб'є. Почали евакуйовувати його, там десь певну відстань проповзли, мені прилетіла перша куля в руку, вправу, тобто я лівою тримав пораненого, а вправі була зброя, прикривав свій сектор. Мені прилетіло в фалангу пальця, перебило його, і, ну, тобто, але не дуже сильне поранення таке. Я собі швиденько наклав турнікет, тому що не було часу там займатися цією, там десь пов'язки накладувати і все інше. Там, ну, ми в червоній зоні під шквальним вогнем просто противника. Накладаю собі турнікет і починаємо далі евакуйовувати пораненого. Проповзли ще якийсь час, я не знаю, там вже... Може, я десь вище піднявся над тією пшеницею, тому що, ну, це складно в спорядженні пораненого там під 100 кілограм чоловічка волокти по землі. Десь піднявся, і мені прилетіла куля в шолом, пробила вона стінку, ну, звісно. Пробиває стінку, подряпала легенько лоб і зупинилася в цій частині шолома, тобто купола. Зайшла звідси, а тут зупинилася, віддала всю свою енергію, от, як молотком по голові прилетіло. От, і дуже, але я спочатку подумав, що це вибух взагалі, що щось вибухнуло, тому що дуже гучно, оглушило сильно. От, але я розумію, що це по мені. Лягаю і відповзаю з цього місця назад, відсуваюся, ну, з лінії вогню. Відсунувся, лежу, дивлюся на свою руку поранену, і тут мені прилітає ще одну вліву. Десь по біцепсу приблизно пройшло в кістку, ну, під кутом трохи ззаду, так. Перебило кістку, артерію, зайшла в корпус куля, трохи пройшла і вийшла звідси, до підключицею. Я розумію, що кровотеча сильна, відчуваю просто, як щосекунди втрачаю сили. Кажу хлопцям, ну, а ця рука вже не працює, тобто я не можу сам собі накласти турнікет. Кажу хлопцям, мотайте мене, бо я зараз стичу кров'ю, просто, ну, відійду. Той, що був один цілий, підповз, намотав мені турнікет, але крові вже втратили час багато, тому що, ну, артеріальна кровотеча. От. І оскільки це червона зона, знов-таки немає часу оглядати корпус, і ми не побачили отвір, який був тут. Ну, тобто звідси я втрачав так само кров. Почали пробувати виповзати, а нічого вже не виходить. Тобто два поранених, один цілий. Він по рації передає, що в нас важкий 300-й, інший легкий. Ну, тобто я вже важкий. Запросили підмогу. Виїхала дві одиниці броні, але не змогли дістатися до нас, тому що противник відкрив з ПТУРа вогонь, от, але не влучив. Не влучив і, ну, на щастя. Хлопці сказали, що ми не можемо під'їхати, тут прострілюється цей сектор і, ну, просто немає як дістатися. Ну, безпосередньо, коли вони вже говорили, що по нам відпрацювали з ПТУРа і ми не можемо доїхати, то цього я вже не чув, я був без свідомості в цей момент, але я чув, як вони казали, що ми видвигаємося і їдемо до вас. Я і від втрати крові, і просто зневоднення ще до того було, тому що вже запаси закінчились, у нас це там добу ми вже знаходилися там цих на виході. І думав, що загину, тому що дуже поганий був стан мій. Одному цілому хлопцю, кажу, дав свій мобільний телефон, кажу, там пароль такий-то від телефону, подзвониш там на робочому столі контакт, дзвони дружині, от, коли виберешся, скажи, що я загинув, типу, проси пробачення, що не вийшло приїхати додому так, як обіцяв. От, і
А він каже: слухайте, як я загину? Ні, сам приїдеш, за нами вже їде. Каже, їде дві броні, все буде чітко, нас зараз звідси евакуюють, і сам позвониш, скажеш, все в тебе добре. Не буду нікуди дзвонити. І не позвонив. Не було мережі, в принципі, він би і не зміг, але дуже добре, що цього не трапилось, тому що уявляю, як би їй було сидіти і думати, що я дійсно загинув. Так вона просто не знала, що зі мною. Ну, я час від часу відключався, потім приходив до тями, повз. Ну, там хлопці пробували мене евакуйовувати, вже поранений, той 300-й, зняв з себе пасок, кинув мені під руку, під цілу, там сам зацепив ногою, якось пробував повзти, щоб мені трошки легше було. Ну, я на спині лежав і ногами штовхався, там, щоб якось допомогти, хоча б щось робити, от, як і міг. От, виповзали. Ну, старався, весь час я пробував якось допомогти щось робити, тобто мертвим грузом я не валявся, тому що це неправильно. Я поранений і можу ще наражати хлопців інших, треба щось робити до останнього. Вибиралися, і потім я втратив свідомість, приходжу до тями, а біля мене вже нікого нема. Пусто, просто пусто. Немає вогню, ніхто не стріляє, тобто все тихо. І я думаю, так, якщо немає ніде ніякої там стрільби, немає хлопців, я чомусь подумав, що приїхала наша техніка, мене погрузили туди, я там, може вони подумали, що я загинув, а може злетів з цього бетера там або ще щось, і подумав, що просто мене загубили десь в полі, а десь тут, вже десь далі. І що робити? Ну, треба вибиратися якось. Пробував трошки відповзти. Але дуже-дуже складно вже було, не міг підняти навіть нормально ноги, зігнути в колінах, щоб штовхатися. В якийсь момент я розумію, що біля мене вже взагалі немає ніякої рослинності, повертаю голову в сторону і бачу протитанковий рів, з якого орки нам насипали. Ну, тобто вони там зайняли позиції, зробили собі такий собі окопчик, от, і звідти вже давали. Перевертаюся, беру руку, ну, тобто пробував перекинути руку, не можу. Я її беру, хотів кинути на цю сторону, а вона зігнулася просто в цьому місці. Ну, я зрозумів, що вона перебита по тому, що я взяв руку, а вона як в лікті, тільки трошки вище взяла і зігнулася посередині. Я думаю, ого, солідно. Перекинув, встаю на коліна, підвожуся, роблю там два кроки і просто падаю, втрачаю свідомість. Не було вже крові, щоб живити мозок. Прийшов до тями, спробував ще раз, ну, тобто, думаю, спроба два, встаю на ноги, там, роблю буквально пару кроків і пластом просто падаю. Все, розумію, що ходити я вже не можу, і треба пробувати вибиратися хоча б повзком. На лікоть стаю, нормально, тобто, ну, ще так, більш-менш. І починаю на лікті просто виповзати, так, на одному. Я подумав, що я взагалі знаходжуся в тилу противника. Трошки мене це засмутило, тому що я ледь добрався 70 метрів до лісу, а як мені 3 кілометри добиратися по полю чистому. Лягаю, взагалі все, в мене тоді в якийсь момент опустилися руки, якщо так можна сказати. І я думаю, ну, тепер можна точно помирати, бо вже, ну, все, я нічого не зможу зробити вже. Лягаю. Всі фізичні відчуття кудись поділися, ні болю немає вже, нічого абсолютно, спрага зникла, біль зник, втома, просто лежу, чисті абсолютно думки і думаю, ну все, типу, прийшов час, вже починаю відпускати, якось легше стало і, ну, значить буду помирати. Але ні, якось подумав і думаю, стоп, а вдома як, а дружина, типу, от зараз я тут помру в цій посадці, і що? Ну, хто мене знайде? Знайдуть орки, познущаються над тілом, я ще потім, якщо будуть геть відморожені, то знімуться все на камеру, і ще колись дружина побачить. Ну, на що воно треба кому? Та й, в принципі, десь як дворова собака, кудись побіг в кущі і там загинув. Воїн не так повинен загинути. От, і думаю, ні, буду жити, типу. Ну, спробую якось вижити, відкриваю очі, і знову все, і боляче, і важко, і це все як привалило, як плитою бетонною ці враження, відчуття такі, гуп, все насипалось, думаю, блін, нащо я це зробив взагалі, вже так було добре, от просто клас, і тут на тобі.
Але ні, встаю, дивлюся там, ну, розумію, що цій руці все. Тобто я її не зможу там відпустити турнікет, вона перебита повністю, думаю, нехай. Але якщо виживу, і в мене на правій руці турнікет, ну, трошки вище годинника, на правій руці турнікет, думаю, якщо ще цю руку ампутують, то буде біда. Зубами відпускаю турнікет, трошки відчув, як кров пішла по цій колить, ну, таке приємне відчуття на той момент. Відпускаю, дивлюсь, серйозної кровотечі немає, ну, тобто, нормально, нехай залишився відпущений цей турнікет. І думаю, ну, треба десь звідси зміститися. Побачив такий рів глибокий, спускаюся в цей рів, досить глибокий такий крутий спуск, ну, там метра три вниз спустився, а там води трошечки є, ну, зовсім трохи, там, не знаю, 200 мл тако на глині зверху лежить. Випиваю цю всю воду, яка там є, разом з тим мулом, з глиною, зі всім втягнув, як пилосос. І просто заряд сил, такої енергії відразу. От як в Астерікс і Обелікс, коли вони ці зілля випивали, і такий хоп, все. Розумію, що можна ще воювати, і розумію, що все. Ну, типу, тепер я можу якось функціонувати, значно краще стало. Виповзаю з цього рову, повзу трохи далі, і починається артобстріл дуже щільний, прям дуже. Туди, в ту зеленку, там, де я був, воно прилітає, але мені якось, ну, що я можу зробити? Максимум лягти, я приліг, лежу і слухаю, дивлюсь, гілки ці сипляться, листячко сипляться, ну, хто був, той знає, коли прилітає, оце все листя просто опадає туди, як, що восени, і все в зеленому вкриті, такому, все в коврі цьому зеленому. Це все сипеться, і я такий думаю, блін, буде погано, якщо мене зараз вб'є снаряд у мене це. Але ні, нічого не влучило, в мене все нормально. Ліг, заснув і прокидаюся вже від холоду, ну, від того, просто від тремору якось. Дуже холодно було. Я весь в крові, повзав по тому болоті, тут все мокре абсолютно, а вночі пара з рота йде, холод страшний. І я просто замерзав, мене трусило настільки, я ніколи не думав, що так може бути, що людину може настільки трусити. І тут я піднімаю очі, дивлюся вдалину, а там вже темно, і бачу, наша машина стоїть в кущах просто. І хлопці мої ходять, з моєї групи, троє. І я такий думаю, йо-моє, за мною приїхали, мабуть, мене шукають, щоб евакуювати. І я такий по кишеням, лап-лап-лап, знаходжу налобний ліхтарик. Армійський, тактикульний, з червоним світлодіодиком, як має бути. Включаю цей ліхтарик і починаю їм там щось махати. А вони мене не бачать. Думаю, ладно. Починаю до них повзти. Повзу через ці кущі, хащі якісь, добираюсь туди, а їх нема. Думаю, що таке? Лягаю, думаю, ладно, щось не те, ляжу відпочину. Лягаю спати, прокидаюся знову від холоду, ну, замерзаю. Видно, мозок мені, оп, вмикач. Підвожуся, дивлюсь, машини тієї нема, повертаю голову в іншій стороні, десь там далеко інша наша машина стоїть. Так само наша, і так само там парто сходить наш, ну, водій. Починаю повзти до нього. Добираюсь туди, там вже все, не можу повзти, лягаю спати. Прокидаюся, нема машини. Думаю, та йо-моє, ну що ж вони мене не можуть знайти? Бачу, третя машина в іншій стороні. Я отак до тієї третьої машини повзу. Доповзаю, немає. Думаю, та ну як так може бути? Щось зовсім не те. Лягаю спати, прокидаюся. Нема машин. Думаю, блін, ну ладно, не знайшли, може завтра. І вже, ну, спрага знову з'явилася, сушить. Я знаю, що в мене тут поранення, але, ну, нічого не міг зробити. Аптечка, ні спорядження немає, нічого. Та й, в принципі, ця рука майже не функціонувала, не зжималася, тому що тут все розірвано, ці долоня вся розірвана була. І розумію, що треба знову поповнити запас води. Повзу до того місця, де був цей рів, спускаюсь туди. В темноті вже нічого не зміг знайти взагалі ніякої води. Вибираюсь наверх і чомусь, ну, не міг, там дуже крутий такий підйом, не зміг вилізти, беруся за це дерево, підвожуся на ноги, вже наверху, і зробити пару кроків, і я вже виліз звідти, але втрачаю свідомість, стоячи, і лечу вниз в цей рів, спиною донизу. Приходжу до тями, чую глухий звук такий спочатку, гупнуло, як мішок якийсь з картоплею впав. Розплющую очі, ноги наді мною лежать, лежу на спині, ноги наді мною, думаю, впав. От. І, коротше, так впав, що тріснула лопатка і отримав забій двох легень, ну, тобто гемоторикс розпочався. Ти починаєш дихати короткими дуже такими вдохами, і проблемне насичення киснем крові і все інше. І так ти крові не маєш. Тобто зробив собі послугу.
дуже хорошу. І таке, вибрався звідти, ще ліг поспав, знову прокидаюся від холоду, а вже сонечко світить. Ну, тобто, і бачу, що трохи далі, там, через якусь відстань, там галявина, бо сонця багато, то я впізнав оцю галявину. Я туди і проходив, коли ми заходили в цей ліс. Тобто ми вели. І це було для мене дуже серйозним поштовхом, тому що я зрозумів, що я не за 3 кілометри звідси, а я вже тут. І всього лише за 3 кілометри до своїх хлопців. Починаю повзти вперед, тобто наверх туди, де був бій. Тут виходить якийсь чолов'яга в формі Збройних сил з кущів. Він каже, я з 14-ї бригади, в мене тут спостережний пост. Каже, слухай, вийди на своїх. Скажи, нехай вийде той на 128-х і передасть, що він тут поранений і треба евакуація. Вони знають, хто я такий, типу, ну, зрозуміють. Добре? Добре. Я кажу, а я поки що дуже сильно змерз, можна ляжу в тебе тут на сонечку, посплю, висохну, бо дуже холодно. Він такий, та лягай, звісно. Лягаю, прокидаюся вже сухий, тепло, і я думаю, супер, от клас. І ще зараз десь евакуація приїде, і все в мене вдалося. Підповзаю до того місця, де був цей чоловік. А там нема нікого. Ні слідів немає, ні спостережного поста того немає. Я думаю, блін, це що, галюцинації? Ну, я відразу так не міг сприйняти це. Ну, чомусь мені все реалістично так. Я розумію, що це був глюк. От, просто ніякого ні чоловіка, ніяких машин не було, нічого. А це мене так мозок, видно, працює активно. От, і... Ну, засмутився, звісно, але все ж я розумію, де я знаходжуся. Пробував підніматися на ноги, але втрачав свідомість постійно. Ото я на лікоть спирався, починаю повзти, спускаюся вниз і бачу там така свіжа зелена трава. От, я її розгортаю, думаю, можливо, там є вода. Там дійсно є вода, але така, ну, застояна, видно, дощова якась калюжа, гнила, тухла просто. Водним якимось смердить, така зелена, вся піною білою покрита. Я думаю, фу, та ну куди, ні. Я до неї, я там сморід страшенний просто. А потім думаю, в принципі, в моєму стані від якості води цієї я загину там пізніше від якогось отруєння, аніж від нестачі цієї води. Думаю, ладно. Розгортаю, там трохи ціпіну забрав, нахиляюся туди, роблю декілька ковтків, а вона холодна така, в тіні стоїть ця вода, холодна і така смачна, от просто смачнішого на той момент нічого не могло бути. Таке враження, що це, я вже потім думав, блін, от на той час, якби я міг її фасувати і продати, я би став якимось мільярдером просто. Це була найкраща рідина на цій планеті, от просто. Попив води цієї, ну, від пуза, як то кажуть, в народі. Напився, лягаю і думаю, ні, треба трошки відпочити, бо вже як бочка. Ліг, заснув, прокидаюся, стоїть наша машина. Там далі трошки. Це вже четверта. От, підходять хлопці до мене, кажуть, що ти як? Я кажу, та погано, треба евакуація, везіть мене десь в Краматорськ, бо дуже-дуже погано мені. Вони такі, ну слухай, друже, нас тут, ми на пост приїхали до 20-ї години, ми тут маємо бути, а потім ми тебе заберемо і поїдемо в госпіталь. Я такий, блін, кажу, ну, в принципі, в мене варіантів небагато, так що добре, я почекаю тут, буду тут біля калюшки лежати. Вони такі, добре. Я там десь, хоп, лягаю спати. Я не знаю, може це я спав, може я свідомість втрачав так, ну, я вже зараз не можу так зрозуміти, насправді, що то було. Лягаю спати, прокидаюся. Дивлюсь, є машина. Ну, нехай, я там ще трошки щось. А, вони до мене підходять, кажуть, слухай, а чого ти п'єш цієї тухлої калюжі? Там ми знайшли цілий оазіс, води чиста, там навіть плавати в ній можна, і дуже, дуже гарна вода. Я кажу, де? Він такий, от там трошки вище. Ми спеціально її загородили шифером, поклали і присипали травою, щоб ніхто не знайшов, не випив. Я такий думаю, клас, а це ви класні хлопці. Починаю туди повзти, піднімаюсь під цю гору. Повзу, а там немає нічого, ніякої води. Я їм кажу, так де вода? А вони такі, та десь там. Думаю, ні, ладно, я залишуся біля своєї калюшки, бо не можу туди дібратися, вже дістатись. Повертаюсь назад до своєї, а там маленька така, моя, я її своєю називав. Там сантиметрів 40 така калюшка, і десь глибина, там може сантиметр півтора, але мені цього вистачало. Повертаюся, думаю, без оазісу побуду. Лежу, сварюся на одних. Звертаюся до других, там, хлопці, давайте шукайте мене, забирайте, бо я багато так не зможу тут пробути, не протягну просто. Заснув, прокидаюся знову від холоду.
і думаю, о, почалося. І це почали комарі на мене нападати, і так, ну, щось мені зовсім не сподобалось. Повертаюся, машина приїхала, ще одна. А вони такі, ну, ми тут приїхали на нічну позицію, от, о 8 ранку будемо звідси їхати, але, каже, ми тобі привезли кока-колу, енергетики, теплий зелений чай. Я такий кажу, блін, я не люблю зелений чай, але він теплий, тому давай. Повзу до них, кажу, давай чай. А він такий, ні, спочатку треба перенести кулемет. Я кажу, який ще кулемет? А він каже, утьос. А утьос це на секундочку 50 кілограм. Я кажу, подивись на мій стан, я не можу нести ніякий утьос, я ледь сам повзую, типу, не буду. Він каже, ну, тоді бери пакете. Ну, пакете це трошки легше, це вже 10. Я такий думаю, ну, давай. Беру в ліву руку, яка на той час вже задубіла просто пряма, заклякла, розпухла і була мені дуже важка. Беру в ліву руку кулемет і повзу на ту сторону посадки, кладу його там, повертаюся, кажу, давай чай. А він такий, ні, треба ще один кулемет принести. Я такий думаю, та нехай тобі. Беру цей ще один кулемет, починаю повзти туди, кладу, повертаюся. І отак, мабуть, кулеметів з 10 я перетащив туди-сюди. Підповзаю до нього, кажу, все, я більше не можу, в мене просто сил немає, ну, я не можу повзти. Давай, друже, мій чай, який я заслужив. І все, і крапка. Він каже, ну, ти ляж поспи, зараз ми тобі його нагріємо, все підготуємо, проснешся і поп'єш. Кажу, ну, давай. Лягаю, прокидаюся, знову нема нікого. Ні кулеметів, ні машини, ні чаю, нічого. Думаю, блін, як ти можеш вестись на одне й те саме кожен раз? От, ну, типу, що тебе життя не вчить нічому? От. Але такий сідаю, ну, вже було лежати дуже холодно, холодна трава, роса, все це. Сідаю, і тут цей ще кулемет донизу тяне, думаю, які кулемети задовбалися. Кладу його собі на ногу, дивлюся, такий, стоп, а це не кулемет, а це рука, типу, моя. От. А вона мені настільки вже була важка, що я просто думав, що я якусь тяжість за собою таскаю. Ну, вона відмерла, вона вже була фіолетового кольору, така розпухла вся, аж... так само в мене був підігнаний, ну, стандартно рукав, і розпухла ширше рукава була, вона таке вже випирала. От, і я розумію, що це була моя рука, ніяких кулеметів знов не було, і нічого цього, але сили, ну, ще менше. Ну, я просто грівся, це я вже зараз розумію, що, видно, коли я замерзав, мозок просто мені включав ці галюцинації, давав якусь ціль, і я просто повз. Щоб не замерзнути, тому що шанси були дуже великі. Я думаю, якби я не повзав, я б дійсно замерз просто. Але вже сили немає ніякої, це вже друга моя ніч там. Тобто 23 травня я отримав поранення, з 23 на 24 був в лісі цілий день, з 24 на 25 таскав кулемети. Кулемети закінчились, сили закінчились, і я такий, все. Приїхав, думаю, ну, вже біда. Доповзаю до своєї калюжі, вже там не міг навіть нахилитися нормально до неї, щоб попити. Тому що до того я там з ліктя не міг дістатися до води, то я брав, ну, тому що сильно високо. А якщо лягти, то голова, ну, нижче рівня землі, і я боявся, що можу десь відключитися і втратити свідомість, що потону в калюжці цій. То я брав руку, яка вже розпухла, згинав її так перед корпусом, клав під, як валик такий, під груди, і отак пив. Але вже не було сил, нічого не міг, просто лежав на боку, отак перевалювався, трошки попив і повернувся назад. Це вже 25 число, день. Лежу і кажу хлопцям, ну, давайте, шукайте мене, бо, ну, от реально я ще максимум день протримаюсь, цю ніч я вже не зможу пережити, просто. Я не зможу грітися, мені все буде. Я загину, шукайте. І отак я з ними спілкувався. Прилітав квадрокоптер до мене. От, я подумав, що це мене шукають, був дуже радий цьому. Дивлюсь, він зависає, дивиться спочатку в іншу сторону, в те місце, де я отримав поранення. Потім повертається камерою до мене. А я в камуфляжі і думаю, блін, він мене не побачить. Лягаю до нього і починаю рукою і ногами шевелити, як діти в снігу. Просто цих янголяток малюють. Шевелюся. Він повисів трошки, я думаю, ну, може, побачив. От. І полетів. Пройшов якийсь час, як почали насипати мінометом мені туди, я думаю, клас. Оце мене знайшли просто ті, що треба. Просто засипали все. Я лежу, землею просто присипає зверху. Я думаю, ох-ох-ох, дуже щільно. От,
навідмінно працювали. Клас. Але ніхто не влучив. Молодці, типу, я дуже радий цьому. Міномет мене не вбив. Я думаю, ну, тепер ще лишається триматися до того, щоб мене вже хтось знайшов. І тут я піднімаю голову і бачу, як зверху спускається група. Група, 6 чоловік зі зброєю, ну, тобто військові, протитанкові у всіх. Я думаю, клас, орки, мабуть, ідуть. От я, і на що воно мені взагалі треба? Я стільки тримався, щоб зараз мене добили просто якісь ці... До полону я не був готовий. Я себе налаштовував до того, що, ну, от не піду я в полон і все. Ніяким чином. Ще до того, ще дружині колись розказував, що вибачаю, але в полон я не піду. От, особливо з моєю діяльністю, тобто це буде страшно, і я все одно з нього не повернуся. А тут я лежу недієздатний, по великому рахунку. Є ніж, яким я навіть не можу нічого собі зробити, тому що я не можу тримати в руці. Ну, я хоча б сховаюся в траві. Ну, тобто, ну, хоч щось спробувати зробити. Камуфляж хороший, може не помітять і пройдуть повз. Лягаю. Лежу в цій траві, ну вона трошки вища там моєї голови, ця трава. Проходить секунд 15, чую, ти хто? Російською, до речі, типу, ну там, ти хто? І я думаю, йо-майо, це сховався, ну майстер маскування просто. Але лежу, не шевелюсь. Проходить ще якийсь час, знову таки російською, ти хто? Думаю, ну що вже далі, ну це по-любому до мене, бо тут більше нікого нема. Підвожуся на лікоть, дивлюсь на нього, кажу, Діма Фінашин. А стоїть на мене, навів автомат, дивиться і типу, що Діма Фінашин. Ну, я думаю, він побачив, що я не бойова одиниця. От підходить ближче до мене, наводить. Ти чий будеш, каже. А я дивлюся на нього, на цього чоловіка, а в нього піксель, штани ЗСУшні, піксель. І це просто був найщасливіший момент на той час. Ну, він настільки реалістичний, не такий, як ті всі машини і мої хлопці, які приїжджали, а цей от справжній, не якась картинка, от він живий, він переді мною. І це наш, це не росіянин, що я вже собі придумав, що все, загинув. І я такий щасливий, я би плакав, от реально, якби я міг, якби в мене були сили, я би заплакав від щастя, бо це було краще, що я міг побачити просто на той момент. Ну хіба що дружина. І все. І він каже, чий будеш? Я кажу, та я з Нацгвардії. Він такий, ого, типу, що ти тут робиш? Як ти? В якому ти стані? Дивися, рука, турнікет. Каже, коли турнікет наклав? А я собі на той момент нашифрував, що я там 4 доби. Ну, тобто, я десь відключився, приходжу до тями, думав, ніч пройшла. Кажу, та вже 4 доби, типу, руки не буде, палець ампутують, ну, тобто, не звертаю уваги, мене б якось звідси евакуювати. А він каже, та ти не хвилюйся, ми тебе, звісно, заберемо, не переживай, ми тебе накинемо. Вони пішли в розвідку подивитися, чи там вже немає противника. Один хлопець залишився зі мною. Для мене це було також дуже важливим, тому що перед тим, коли їхали всі, я лишався сам, а тут хобі, він біля мене. Він дивиться на мене, а я на нього. Він такий, я Вовчик. Я кажу, а я Діма. Він такий, добре. А ти голодний? Кажу, дуже голодний. Він такий, а в мене вафелька є. Я кажу, а можна мені вафельку? Він такий, да. Достає, дає мені там, ну там малесенька така полоска, як цукерка вафельна. Дає, я її так беру якимсь мізинцем, там, ну нічого ж не можу взяти. Беру, дивлюся, вона в упаковочці і кажу, а можеш мені відкрити? І він такий, вибач, забув. Оп, відкриває, там, дає мені, я тут вафельку, і просто вибух смаку, там, цукор і всі. І я такий, просто такий, Я ту вафельку їсти, а в горлі сухо, кажу, дай мені води. А я набрав собі з калюжі води тієї там з мулом, ну, знайшов пляшку. І він бере цю пляшку, каже, цю? Я кажу, та. Дивиться туди на дно такий, каже, це точно твоя вода? Кажу, та я її 2 доби тут п'ю, чи 4, скільки я там на той момент казав. Він такий, ну дивись, приносить, я заглядую туди, а там мул, ну видно, вся вода вже воно осіло, і таке, як молоко всередині. Я такий, фу, думаю, це я не вже таке п'ю, але потім думаю, та куди, запив ту вафлю. От, і стояли з Вовчиком, чекали. Загинув уже Вовчик, на жаль. Дочекалися хлопців, вони повернулись, кажуть, там ще один 200-й лежить. Наш, я вже зрозумів, що це наш, тому що я чув, що по рації, коли ми відступали, що один у нас важкий 300, поранення в обличчя.
Я зрозумів, вони сказали, що все лице перемотане, тобто загинув. Я зрозумів, що це Свят з нашої групи. Він каже, Максим, ну, тобто Єшка, каже, не хвилюйся, типу, ми зараз тебе евакуюємо, потім повернемося, зробимо нашу задачу, яка нам там, у них ж своя місія, вони просто повз мене проходили випадково, мене побачили. Ми виконуємо своє завдання, будемо повертатися і заберемо 200-го. Несли вони мене спочатку в спальнику, волокли по землі, тому що не було в них з собою там ніяких цих ноші, вони не взяли. В спальнику волокли, спальник протерся дуже швидко, взяли, несли на ременях автомату. Десь близько 3 кілометрів несли, дісталися до точки 128-х, до позиції. В них була машина для евакуації, вони вже чекали, тому що одного, ну, їм передали, що несуть мене. Вийшли хлопці зі 128-х, там був док і поляк, двоє хлопців, вони мене знали, вони такі, Фін, каже, ти живий? Я кажу, ну, та-дам, живий. І все. Вони мені надали допомогу, тобто зрізали одяг, там все перемотали, каже, руки, скоріш за все, не буде. Я кажу, та не в руках щастя взагалі, заберіть мене звідси і все буде добре. От, надали допомогу, поклали вже вночі, вкрили термоковдрою, і я лежу, мені тепленько, зручно, я вже там не на ременях десь там бовтаюся. І я вже на той момент зрозумів, що все, я врятований. А тепер точно я вже буду жити, мене вже вивезуть. Вже почав розслаблятися, бо то всю дорогу з хлопцями спілкувався, там анекдоти і все інше, там знайомилися, хто, де, звідки і взагалі як. Ну, вони зі мною там контакт підтримували, ну, я з ними відповідно. І я вже почав розслаблятися. Зручно десь засипати, а вони такі, не вмирай, тримайся, ще трошки лишилось. Я кажу, хлопці, яке не вмирай, я стільки тримався, типу, дайте поспати просто. Ну, я вмирати не планую, все нормально. А вони такі, ні-ні-ні, потім в лікарні поспиш. Я кажу, добре. В Бахмуті ампутували руку, палець. Я був щасливий. Я був дуже щасливий з того моменту, як мене знайшли. І це було там один із кращих моментів мого життя. От, як би це не звучало, але я не загинув. Я стільки часу там тримався і мене знайшли. Дружина не знала, що зі мною. Вона не могла додзвонитися до хлопців, бо не було зв'язку. Він загинув, той хлопець. Він там загинув з моїм телефоном, зі зв'язком, зі всім. Він почав шукати вихід, як вибратися з тої пшениці. Виповз, його застрелили орки, підійшли до тіла, взяли радіо, ну, радіостанцію і сказали, що нету більше вашого Сократа, всіх 300-х ми дебілі. От. І наші зрозуміли, що все, нас немає. Вони відступили, викликали артилерію на те місце, та, що прилітала вже по мені. Арта дуже добре відпрацювала, відступили орки, взагалі покинули ту посадку і те місце, де вони базувалися спочатку, вони звідти відійшли, і я залишився в сірій зоні, ну, на кілометри там. От, тому ніхто мене не міг знайти. Треба триматися за життя, тому що загинути можна завжди. Це найлегший шлях просто. Тебе немає ніяких проблем відразу, в одну мить, і для тебе все закінчилось. А як потім жити твоїм рідним, там, близьким, друзям просто, тим людям, для кого ти маєш якусь цінність, як мінімум. Треба про них подумати. І, в принципі, краще жити і боротися. Зараз є що робити. У нас ще роботи не початий край. І проти ворога дуже багато. Краще ти виживеш і принесеш більшу користь, забереш значно більше противника. Я недавно пробував зі зброєю оперувати. Ну, трошки складно. На спусковий гачок треба натискати цією третьою фалангою, рівненько посередині, щоб все було правильно. А я пробую, середній палець найдовший, і виходить так, що я натискаю середню. Це, відповідно, буде зміщуватися точка попадання в сторону. Ну, таке, треба пробувати. От, взагалі, в селі хвату втратив. Ну, вказівний палець вирішує, багато питань. Погано, що його немає. От. Але нічого, це таке. Людина дуже адаптивна істота. От, звикати, ну, трошки треба було, але я думав, що це буде значно гірше і страшніше в плані дискомфорту і якості життя. Але ні. Може, це я так сприймаю просто цю всю історію. Але можна нормально все робити, там, ще пожити трошки більше часу, та й, в принципі, я думаю, всі потреби, практично всі нюанси там закриваються. Зі шнурками проблема. Питання протезування, в принципі, вирішено.
абсолютно. Ну, не все роблять руки. От, я знаю людей, в яких є їх дві, але треба ще знати, що з ними зробити з цими руками. От, тобто, це важливо. От, можна працювати головою. Указ прислав, сиділи вдома на кухні ввечері, пили чай. І приходить повідомлення від Макса Бугеля, той, що мене знайшов, Єшка. Присилає фотку і я дивлюсь там спочатку, ну як в сповіщеннях пише там фото, а потім ти в мене один такий живий. Я думаю, що? Відкриваю, перехожу на те, що він прислав фотографію, а там скрін указу президента про присвоєння звання. І я такий думаю, ого. Спочатку не повірив, там ще раз оновив, там декілька разів сторінку на сайт зайшов, подивився, та є. Думаю, страшне. Відчуття відповідальності, як мінімум, перед народом і перед державою. Тепер треба буде все життя 100% гідно жити і ніяких не робити цих вчинків негідних.